Двое военных погибли на полигоне под Крапивницким. Пока информации об этом происшествии немного. Известно, что застрелил их 36-летний сослуживец. Случилось это ночью на военном аэродроме. Погибшие, как и стрелявшие, это десантники 25-й воздушно-десантной бригады ВДВ. Все трое контрактники на полигоне были на учениях. В военной прокуратуре выясняют сейчас причины этой трагедии. Військовослужбовець у військовому званні солдат здійснив дві короткі черги по своїм співслужбовцям. Наразі тривають першочергові слідчі дії, вирішується питання про повідомлення про підозру особі, яка вбила своїх співслужбовців, а також обрання їх запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.